друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Батьки Зінченка звинувачують владу та політику у тому, що відбулося, мовляв, це показуха держави та вищого політичного керівництва країни. Мати 18-річного В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, заявила, що її син є патріотом України та захоплювався Степаном Бандерою. Про це вона розповіла у коментарі журналістам. Передає Еспресо. Жінка розповіла, що її син завжди був зразковим хлопцем. Він не пив спиртного та не палива. Вона запевняє, що В'ячеслав не міг убити мовознавицю, адже також є патріотом України та захоплюється Степаном Бандерою. Натомість звинувачення проти її сина жінка вважає політичною грою. Чи можете ви назвати багато хлопців, які у 18 років жодного разу не палили чи не вживали алкоголь? Він навіть розмовляє українською краще, ніж я. Він мені розповів про Степана Бандеру, захоплювався ним. Я не знаю, чому мій син опинився на лаві підсудних. Це якась політична гра, мій син тут зовсім ні до чого наголосила мати підозрюваного. Водночас батько 18-річного підозрюваного Федіра Зінченко розповів, що досить не міг поспілкуватися із сином. Мені спеціально надали зараз відпустку, щоб я приїхав на суд. Післязавтра я їду. Я не мав змоги з ним поспілкуватися. Немає побачення за цією статтею. Спілкуюся через адвоката, поки сторона обвинувачення не довела причетність В'ячеслава Зінченка до цього злочину. Я вас дуже прошу, він ще обвинувачений, а не винний, сказав Зінченко. До того ж, батько також запевнив, що його син є патріотом своєї держави і не має жодного відношення до російських неонацистських організацій. В'ячеслав – прихильник моноетнічної держави. Він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Він ще у січні, коли йому ще не було 18, заявляв, що хоче служити в ЗСУ. Я сказав, що піхота – то не для тебе, і порадив йому закінчити курси ППЛА, які він закінчив у Львові у березні, про що є відповідний сертифікат, якихось друзів з курсів мав і мав до них приїхати, зазначив Федір Зінченко. А тепер по порядку, що робити з вбивцею Ірини Фаріон, пише журналіст Микола Несенюка. Вбивство Ірини Фаріон після широкого розголосу, навмисне чи ні, було витіснене із центру уваги іншими подіями. Пропоную повернутися до теми і не забувати про цю трагічну подію. Отож, оперативне затримання підозрюваного у вбивстві та взяття його під варту викликало чимало коментарів. Більшість із них стосується довіри до наших слідчих, які до цього такою оперативністю якогось не відзначалися. Чимало гучних вбивств, скоєних за минулі роки та десятиліття, досі не розкриті і вергідно не будуть розкриті ніколи. Що вже казати про вбивство звичайних, тобто коли жертвою стає людина, яку не знає ніхто, окрім рідних та знайомих. У мене теж немає оптимізму з цього приводу, але найбільше мене цікавило не те, що справжнього вбивцю знайшли чи ще знайдуть наші правоохоронці, а те, що з ним буде потім. І тут є декілька варіантів, які вже не раз мали місце у реальному житті. Частіше за все вбивцю відомої людини теж вбивають одразу або незабаром. Робиться це для того, аби слідство не дізналося про замовників злочину. Трапляється, що вбивають і замовника, тобто людину, яка безпосередньо доручила виконавцю скоїти вбивство. Тоді слідство заходить у тупики, справи або забувають, або вигадують навколо нього купу всяких небилиць. Буває і так, що вбивця залишається живим. І тут є два варіанти. Перший, коли одячені замовники забезпечують вбивці можливість жити далі, надаючи йому житло, документи та охорону у тих місцях, де його, вірогідно, не шукатимуть. В нашому випадку це не дуже реально. Навіщо стільки клопоту і витрат? У другому варіанті вбивцю знаходять і затримують. Це може статися тоді, коли замовниками так і було задумано, чому ні. Затримання, слідство та суд над вбивцею гарантовано отримують суспільний резонанс, можуть призвести до суперечок всередині суспільства і навіть його розколу. Ворогам України, а в тому числі і що Ірину Фаріон було вбито саме на замовлення наших ворогів, сумнівів немає. Дуже потрібно, аби ми сперечалися між собою і тим самим самі себе послаблювали. У самому цьому разі доля вбивці після засудження може скластися по-різному. Очевидно, що рішучості у скоєнні злочину йому надавати той факт, що в Україні немає смертної кари. І навіть отримавши довічне ув'язнення, можна сподіватися на те, що воно буде недовічним, бо ніхто не знає, що буде з нами і з Україною в майбутньому. Яка буде влада і яку політичну вона проводитиме? Далі не продовжуватимемо, аби не спричинити зайвих суперечок. Краще розгляну інший вірогідний варіант розвитку подій. Не виключено, що від країни-агресора надійде пропозиція обміняти вбивцю Ірини Фаріона на наших полонених. Не сумніваються, що позиція ця буде прийнята і знайде розуміння у суспільстві. Навіщо, невідомо, скільки років годувати та охороняти вбивцю, коли це саме можуть зробити наші вороги. Звільнивши перед цим наших полонених, проблема одна – ворогам невигідно зізнаватися у тому, що вони замовили вбивство Ірини Фаріон. Їм вигідніше, аби відповідальність за це вбивство лягла на когось всередині України. А ось із цим проблеми. За роки війни все більше і більше українців ставали на радикально-патріотичну позицію Ірини Фаріон. Вже майже ніхто відкрито проти цієї позиції не виступав. Тепер і поготів. Уже зараз можна стверджувати, що замовники вбивства не досягли мети. Українці не почали
почали рубитися через вбивство патріотки, навпаки, число прихильників її ідей відчутно зросло. Тому що ідея стає цінною, коли за неї вмирають. Тому ж нехай би ті вороги зізналися у замовленні вбивства і забрали того вбивцю, собі віддавши навзаєм якнайбільше наших полонених воїнів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!